Децентралізація енергосистеми. До кінця наступного року на всіх громадських будівлях обов'язково мають встановити сонячні панелі із системами зберігання енергії. Про це розповіла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. У такий спосіб в уряді розраховують покращити енергонезалежність, зокрема критичної та соціальної інфраструктури. І про стан енергетики детальніше буду говорити з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! І одразу до прогнозів, і що нас чекає. У разі підвищення температури, бо синоптики прогнозували його вже з понеділка, розкажіть нам, чи готуватися до відключень світла, до графіків, якщо температура збільшиться от на кілька градусів? І наскільки жорсткими за таких умов будуть графіки? Да, ризики дійсно є, тому що навіть і в п'ятницю, оцю найближчу п'ятницю, що пройшла, у нас була дуже така складна ситуація, тому «Укренерго» віддало команду щодо відключення, верніше, обмеження промислових деяких підприємств. Але поки що населення це не відчуло. І дійсно, на наступному тижні очікується підвищення температури, значить зросте споживання електричної енергії, підвищення температури буде особливо значним на півдні, але це відобразиться на всю енергетичну систему. Тому є ризик, що ми можемо повернутися на якийсь час до планових відключень також для населення. Але це не означає, що 100% так відбудеться. Для того, щоб це не сталося, насамперед потрібно використовувати максимальні можливості імпорту, тому що вони зараз не повністю використовуються, десь на 60-70%. А також, щоб громадяни більш економно використовували свої енергетичні ресурси. Особливо це стосується часу пік, тобто з 18-ї години до 22-ї години потрібно намагатися перенести використання енергоємних приладів на інший час. Можливості імпорту, якщо вони будуть задіяні на всі 100%. Заощадливість. От якщо ці складові будуть за наявності ударів чергових з боку Росії, бо їх не можна виключати. Чи можливо восени і взимку обійтися без графіків відключень? Ну, по-перше, ми не можемо спрогнозувати, удари будуть по енергосистемі, якої сили і як Україна може їх захистити, наскільки у нас можливості є протиповітряної оборони. Тому цей фактор я не можу враховувати. Але в цілому можна сказати єдине, що зараз у нас тиждень дійсно буде складний, але згодом, вже через тиждень, коли температура знизиться і у нас поступово відновляються деякі енергетичні блоки, входять знов-таки в експлуатацію, особливо це стосується атомних блоків, які там будуть вже готові до осінньо-зимового періоду працювати у повному складі, тому десь вересень-жовтень у нас буде сприятливий для того, щоб не було обмежень. І я прогнозую, що їх будуть, якщо і будуть ці обмеження, вони будуть мінімальні. Ну, беру за дужки, це дійсно атаки рашистів по енергетичній інфраструктурі. Що стосується осінньо-зимового періоду, то тут дійсно складно щось сказати, тому що знов-таки питання залежить від того, наскільки буде холодна зима, наскільки будуть вороги обстрілювати нашу інфраструктуру, наскільки нас зможе захистити протиповітряна оборона, і дадуть нам додатковий імпорт електричної енергії, тобто додаткові ліміти НСОІ, тобто це мережа операторів системи передач Європи. Але в цілому я не бачу якогось суперапокаліпсису взимку. Да, буде складно. Але, в принципі, впевнений, що наша критична інфраструктура буде заживлена в будь-якому разі на більшій частині України. Особливо тут прифронтові зони складніша ситуація. Тому, в принципі, дивлюся на майбутню зиму з
обережним оптимізмом, тому треба сказати, що наші енергетики, крім того, роблять все можливе і неможливе щодо відновлення тої генерації, яка була пошкоджена. Пане Володимире, дякую вам і за ваші відповіді, і оптимізм помірний. Це був Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова.